Пане Костянтине, ну, по-перше, я дякую вам і вашій особі усім, хто сьогодні там у небезпечних ділянках і фронту, і допомагає нашій землі, допомагає нашій Україні, звільняє наші землі. Що ви бачите там безпосередньо? Яка ситуація наразі на Запорізькому напрямку? Ну, ситуація така, щодня близько 100 артилерійських обстрілів пухають. Стрілецькі бої по всій лінії зіткнення, артилерійські дуелі йдуть, наші хлопці закріплюються на тих позиціях, які вдається звільнити від росіян. Все це в умовах нестихаючих боїв. Росіяни постійно ведуть аеророзвідку, активно застосовують різноманітні дрони. Їхня мета зараз росіян – це стримати наше просування, і вони дуже бояться втратити контроль над Василівкою. Це великий транспортний логістичний вузол і великий населений пункт, який вони захопили. От вони зараз намагаються за будь-яку силу там і контроль над тим. Ну і крім того, вони дуже великі надії покладають на ті міні-поля, які вони натикали по всій лінії зіткнення, тому що вони час не гаяли крайній рік. Якби це мета одна – зупинити наше просування і пересування, тому що наші хлопці потихеньку вигризають позиції, вибивають росіян, але це вдається важкою ціною. Я ж кажу, що і в таких умовах, коли і артилерія молотить російська, і авіація їхня постійно працює, і плюс до того, що у них це пристріляно, якби, але і наші теж багато їм безпілотників поназбивали, бо зараз росіяни там хаотично шукають, де би взяти підкріплення. Багато у них поранених, загиблих, бо вони зараз чекають підкріплення, зокрема з Краснодарського краю, з Ростовської області. Там зараз проходять бойове злагодження, чергове м'ясо гарматне, яке зайде сюди. В тому числі, якби, ну, наші дають грамотну, професійну, ефективну відсіч ворогу. Мер Мелітополя сьогодні у нашому ефірі Іван Федоров підтверджував свої слова, які раніше він оприлюднював у телеграм-каналі своєму офіційному, про те, що у тимчасово окупованому Мелітополі окупанти роблять військові шпиталі, аби туди звозити от своїх 300-х своїх поранених. Це підтвердження ще ваших слів про те, що вони несуть великі втрати. Пане Костянтине, за даними ранковими, які оприлюднив Генеральний штаб, Запорізький і Херсонський напрямок, він залишається таким, де противник зосереджує свої основні зусилля. От із огляду на це, скажіть, будь ласка, як виглядають їхні укріплення і наскільки вони мінуються? Тут заміновано у росіян капець, просто капець, як заміновано, і вони постійно проводять мінування. Я вже казав і вашим колегам, що на Запорізькому напрямку, зокрема на тих ділянках, де стоять хлопці наші, свободівці, працюють дуже грамотні російські офіцери оцих інженерних підрозділів. Це хитромудрі загородження, і штучні, і природні, і мінні, і траншеї, і окопи, і різні опорні пункти з різними пастками, заманухами. Плюс до того буває, наші хлопці з якихось позицій вибивають, а там стільки подарунків росіяни залишають. Ну, я маю на увазі в лапках подарунків, плюс їхні дрони постійно працюють, тому я ж кажу, що тут вони час не гаяли, окопались, мінували, і плюс до того працюють кадрові. Ну, видно, що працюють кадрові фахівці і, зокрема, інженери, які до того брали участь в російській військовій кампанії в Сирії. Пане Костянтине, зокрема, я... Так, дякую вам за те, що долучилися, і дякую вам за вашу роботу і за ваш подвиг. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, долучався до нашого ефіру.